У порядку денному в розділі «Різне» виділити з місцевого бюджету до кінця року 50 тисяч гривень на заробітну плату лікарю, який безкоштовно надавав би послуги з ультразвукової діагностики. Питання ставлять на голосування. 17 присутніх депутатів, лише 9 проголосували «за». Я проголосувала проти, тому що треба спочатку провести аудит незалежний, а потім виділяти кошти. Тому що в 22-му році, коли нам звітували, Валентина Миколаївна, більше мільйона коштів по звіту вона отримала коштів від благодійних організацій і від держбюджету, помімо коштів НЗСУ. Коли в 23-й рік, перший квартал, теж я бачу по звіту, фінансовому відділі і на сайті НЗСУ, що надходять кошти від благодійних організацій і від державного бюджету. Це новий Ріснянський трудовий архів міської сільської ради передбачити бюджетне асигнування на реалізацію. Чому я не голосував? Тому що я вважаю, що цей апарат треба або в реабілітаційний центр направити, або в госпіталь для того, щоб наші бійці, які воюють зараз на фронті, змогли пройти ці дослідження, а не зараз тут. Ви почули хоч одне слово про ЗСУ? Керівниця амбулаторії Степівської громади Валентина Чечуй рішенням депутатів не задоволена. Говорить, буде далі продовжувати шукати гроші на заробітну плату лікарю. Ви бачили наш бій, це справді був бій, я просила, молила, не тільки я, член виконкому просили, але ми на цьому не зупиняємося. Я особисто сама піду по меценатах, я знайду ці кошти. І УЗІ в громаді буде для людей безкоштовно. Хай це займе ще там неділю, дві неділі, але кошти я знайду. За словами голови Степівської сільської ради Віктора Федюка, він не знає, чому більшість депутатів не підтримали рішення. З лікарем УЗД одні хочуть, щоб був головний лікар на повну ставку і там тоді вже планувати. Другі хочуть зразу. Ну, я думаю, що будемо шукати шляхи вирішення. Я думаю, лікар УЗД буде нас працювати. Нагадаємо, амбулаторія Степівської громади отримала від благодійних організацій 2 апарати ультразвукової діагностики. Один портативний, інший стаціонарний. Втім, працювати за ними немає кому, говорить керівниця амбулаторії Валентина Чечуй. 22 вересня 2023 року кореспонденти Суспільного поспілкувалися з жителями села Михайлівка. Опитані нами люди вважають, що безкоштовні обстеження ультразвукової діагностики потрібні, бо, за їх словами, не всі жителі мають можливість їздити на діагностику до Миколаєва. Ніна Булах, Юрій Руденко, Євген Мінаков. Суспільне новини, Миколаївщина.